На жаль, нас зібралось тут для того, щоб розказати дійсну правду, яка твориться в Дебальцево. Тільки вчора звідти повернулися, тиждень пробули там. То, на жаль, за той період, поки ми провели там, правду бачили реально, що там твориться. Коли нам дзвонили, казали, 8 числа ми приїхали туди, 9 числа вже взяли село Логвіново. Тобто вже проїзду на Артемівськ не було. З того періоду до тепер проїзду туди немає. Як тільки нам звідси дзвонили, питалися, чи є проїзд, ми одразу пробували виїжджати туди. Ну і нам хлопці кажуть, ви не доберетеся туди, тому що йдуть постійні обстріли, і йде завжди підсилення, і вони вже настільки пристрілялися, тобто вони вже б'ють іменно саме по нас, б'ють з усього, що є. 9 числа так вийшло, що Логвіну взяли, зібралися у Дебальцево всі генерали. Обстріл ще не був такий масивний. Як тільки генералів вивели, обстріл дуже сильно не усилився, да. І тому, навіть на сьогоднішній день, дорога не наша, дорога прострілюється, до них добратися неможливо. Теодор також був зі мною, жінка Стратона Віталіка, яка безпосередньо спілкується завжди з Віталіком кожного дня, ну і розказує страхіття. Що якщо так далі буде продовжуватися і наші чиновники нічого не приймуть, то довго вони не протримають. Буде другий Іловайський котел. 9 числа, виходить, їм сказали протриматися тиждень. Тиждень прийшов, і це якраз той тиждень прийшов, і попало, коли їм поставили ультиматум здати зброю і до 11 години вийти. Оце якраз той тиждень прийшов. Тому тут незрозуміло теж, це вся ситуація, чи хочуть наших хлопців знищити, тому що нічого не робиться. По поводу, яка ситуація саме на Дебальцево, може більш розказати Тетяна, дружина нашого бійця з Чернівців, що в них є і тому подібне. Доброго дня всім. Ситуація в Дебальцево дійсно дуже непроста. Зв'язок з хлопцями дуже поганий, до них дозвонитися нереально. Їх чи глушать там, незрозуміло, вони самі багато чого не розуміють. Саме головне, що у хлопців настрій бойовий, вони навіть ще шуткують. І єдине, що вони переживають, щоб їх не злили. Тому що воювати дійсно нема вже чим. То, що говорять, що йде підкріплення, вони кажуть, покажіть нам, де то підкріплення. Буквально пару днів назад з сторони, там де стоїть мій чоловік, артилерія наша заглохла, тому що нема з чого стріляти. Все поломане, все нищиться. Безпосередньо вони вже в самому Дебальцево місяців 5, напевно. З тої техніки, з якої вони прийшли, лишилося відсотків 40. Воювати нема чим. Боєкомплекти, це все економиться настільки, щоб, не дай Бог, не лишитися взагалі голими босими. Вчора був дуже тяжкий у них день. Стріляли по з чого тільки можна, по чому можна. Як такого, міста вже майже немає. Але хлопці тримаються, хлопці чекають підмогу, вони все надіються, що все ж таки обіцянка буде виконана і до них прийде підмога. Тому наша задача достукатися до всіх, ну, до нашої верхушки, щоб прийняли якесь рішення. Тому що вже цілий тиждень сидимо, чекаємо, ніякого рішення немає. Генералів, виходить, вивели, і обстріли усилились. Ну це не просто так, я думаю. Тому що, кажу, ми були там ці всі тижні, кожен раз, кожен день. То рано дзвонять, кажуть, дорога вже відкрита, за вечір відкрили, їдемо туди, хлопці кажуть,
Нема нічого. Я кажу, так як я? Кажу, хлопцям на блокпоста якийсь стрілять, кажу, так от по новостям кажу, що все, ви дорогу прорвали, Логвінова наше, не сміються. Просто з мене сміються, з такою, що я їм таку звістку говорю. З 15 числа в час ночі були ще залпи граду. Потім на ранок, ну, до ранку, до 11 години до цього ультиматуму, хлопці казали, що порівняно з тим, що було до цього, каже, ну, спокійно, досить спокійно. Хоча обстріли сівалися. Ну, пів 12-ї подзвонили, сказали, що Дебальцево з усіх сторін наступають. І вони там, кажу, ситуація дуже критична. Якщо нічого не прийняти, то Іловайський котел. 10-го числа нема що сказати, що зовсім щось наші військові не, командири не роблять. Була спроба 10-го числа прорватися до Дебальцева. Були там підрозділи, різні підрозділи. Нас попросила 30-го окрема медрота, з 30-го, якщо ми можемо, на автомобілях допомагати вивозити поранених або 300-х, або 200-х. Ми згодилися, але ми, як волонтери цивільні, вони нам сказали більш-менш стояти не в тих районах, де по першому телефонному дзвінку, я наголошую, по телефонному дзвінку приїжджати в той чи інший район, що нам показали, сказав, щоб забирати 300-х. Коли ми були, під'їжджали до другий раз, поранених підвозили, мені прийшла смс-ка, навіть можу продиктувати номер телефона. Це 097-362-1784. Тут написано. Запікаєте. Параша слів всіх америкосам гнида. Ну, такого характеру смс-ки нашим. Ось такого характеру приходять смс-ки. Такого характеру. Пугаю. Тобто інформаційна війна і технології у них на досить високому рівні.